У Дніпрі в Україно-арабському центрі відбувся захід на честь народження пророка Мухаммеда. На урочистій події були присутні близько 100 чоловік. Як пройшов захід та які відчуття пережили гості? Свято у наших братів-мусульман – день народження пророка Мухаммеда. І ми, як віруючі люди, хочемо їх підтримати. Тому що зараз в наш час дуже багато речей, які нас розділяють. І багато непорядних людей намагаються розділити нас за релігійними якимись своїми подобаннями людей, да? Але ми, як віруючі люди, повинні демонструвати інше. Навпаки, мир, злагоду і любов. Мухаммед – арабський проповідник єдинобожжя, засновник і центральна фігура ісламу, пророк-мусульман. Відповідно до ісламського віровчення, сам Аллах послав Мухаммеду святе письмо – Коран. Народився посланник Аллаха в Мецці в 571 році, а захід був присвячений місяцю народження пророка Мухаммеда, що називається Мауліт. Програмі свята були виступи студентських і дитячих творчих колективів з піснями та танцями, історично-культурологічна лекція, виставка каліграфії. Не обійшлося і без подарунків. Ісламський культурний центр – такий скромний подарунок. Це тарілка з надписом «Мухаммед, милость Деміров, вам подарунок». З нагоди священного Мауліду зазвичай в мечетях і у селях мусульман звучать проповіді, розповіді про відомі події, які сталися під час народження пророка, що його вихваляють вірші Корану. Нагадаємо, що Україно-арабський центр відкрився в травні цього року, але вже встиг укріпити стосунки з 22 країнами арабського світу.